сколько лет уже вместе, а в глазах только нежность. Друг на друга вы стали похожи. Жизнь и счастье, невзгоды пронесли через годы. В этот день вы как будто моложе. Что вы хочете сказати? Що я хочу сказати? Казав собі. Ми хочемо сказати, щоб діти дождалися такого часу, як ми. Як ми що через рік у нас буде золота свадьба, чи то весілля буде золоте. От. І щоб, дай Бог, щоб вони прожили все життя щасливо, мирно, дружно, щоб поважали батьків. Всіх родичів, всіх знайомих, щоб вони були щасливі і здорові. Щоб мирне небо було. І щоб мирне небо було над головою. Оце все, що нам треба, і щоб воно було так.